Шалом! Якщо хтось пам'ятає, минулу суботу проповідував наш старішина Сергій, і його тема звучала так: «Хто я?». І мені сказали 3 тижні тому, скаже: «Влад, будь ласка, приготуйся». І я сказав, нічого не сказав, я промовчав. От, і задав Богу питання: «Боже, про що мені, власне, говорити? Бо коли я готуюся до молоді, то ви знаєте, да, вони такі всі молоді, красиві, жваві, і в мене є куча, що їм сказати. А тут я думав: Боже, це ж такі дорослі, зрілі люди, брати та сестри. Я, мені разом, ну, дружина каже, треба сорочку вдягнути. Бо я кажу, я хочу толстовку, якби я був би на служінні. Мені каже, треба сорочку, тому що це центральне зібрання, все буде на камері, це буду дивитися потім через роки». І, власне, я помолився, і потім про що розкажу. Я би хотів, в мене є відео, коротесеньке, 10 секунд. Даша, в нас є шанс запустити його. Дивіться, маленький карасик. Ага, дивіться уважно, поки не виключайте. Значить, це дитяча кімната, друзі. Як ви бачите, один кіндер в підгузнику бігає, займається своїми задачами, а кіндер постарше, тобто дитина, вона щось стоїть і робить. Махає руками, ну це точно не зарядка. І те, що вона слухає, дослівно перекладається: «Я тобі поклоняюсь». Ця дитина хвалить і славить Бога сама. Дивіться, вона стоїть, вона її, в неї нема телевізора, вона дивиться в стінку, де закрите навіть вікно. І видно, що вона поклоняється. І, власне, сьогодні це буде друга частина теми «Хто я?» з таким, знаєте, те, щоб я сказав в дужках, мій приклад для життя. Ух, окей. Я почну, власне, з... Треба починати з Єшуа. Ну, ми месіанська громада, ми віримо в Бога, ми віримо в Машеха. Які в нас є ролі? От ми можемо писати Машеха нашого. Ну, я вам вже підказав. Машех. Да? Єшуа, він був Машехом, і він є, і буде. Він є Альфа і Омега. Потім Біблія нам каже, що він був сущий. Коли я, друзі, про це взнав, я думав, ну як так? Сам Христос заявляє, я є сущий. Це... Ну, це доказ того, що він Бог. Ті, ну, ті, хто каже, що немає в новому заповіді такого точного місця, що, де, ну, от, там, мусульмани кажуть, де Єшуа називає себе Богом? Я кажу, відкрийте. От. Він каже, я є сущий. Тобто, фактично, він каже, я є той, хто я є. І це, ну, він син Божий, бусинка. Біблія нам говорить про те, що він є безгрішний. Ви скажете мені на це амінь? Окей. Ви сказали це. Давайте поглянемо, так, знаєте, коротко, в мене тут цілий, ну, такий маленький абзац, на його життя так з висоти пташечого такого польоту. Ми бачили, як він любив, так? Ми бачили, як він прощав. Ну, бачили? Ні? Окей. А чи бачили ми колись, чи читали про те, як Єшуа злився? А чи бачили ви, як він проявляв роздратування? Так він безгрішний, пам'ятаєте? То це що виходить? Що сам Бог іноді проявляв такі, як ми скажемо, негативні емоції, але при тому він безгрішний. Амінь? Тобто сам Єшуа своїм прикладом показує, що ми можемо проявляти гнів, ми можемо десь в якомусь плані роздратовуватись, але якщо ми не грішимо в рамках такого, от, коли ми не перегинаємо палку, можна тоді не згрішити. Єшуа, він Господь. Амінь. Це я сам буду собі гаразд, бо це істина. Господь є Єшуа, Єшуа є Господь. Цар Давид писав в 109-му псалмі, перший вірш. «І сказав Господь Господу моєму, сядь по праву сторону від мене, і я покладу ворогів твоїх, з великої букви, до ніг твоїх, з великої букви». Далі ми знаємо, що Єшуа наш Спаситель. Біблія про це пише, що він є шлях, істина і світло. Також ми знаємо, що він є двері. Двері в Царство Небесне. Він є добрий пастух, який знає ім'я кожного з вас, кожної своєї овечки, і моє, теж, і всіх своїх діточок.
А ще він, окрім того, що він пастух, він ще й цар. Цар царів, Господь над Богами, який скоро прийде і, ну, згідно з того, що написано в першій главі Луки, займе престол Давидів. Відповідно, він цар Ізраїля. Далі, саме цікаве в контексті цього такого аналізу, Єшуа називали рабі. Рабі, чи такого вчитель. Ну, а рабі, ви знаєте, рабі то є рабі. Це ясно. Він навчав в синагогі. Так, він приходив і мав достатній авторитет, щоб коментувати Тору, чи сказати слово з Ісаї. Ну, це нам говорить про те, що він не просто був якимось просто людином, який знаходився в Ізраїлі, жив, він був столяром. Ні, він був вчителем. Його називали так, ну, тут не будуть показувати місця, але в записі це залишиться, якщо хочете, самі знайдіть. Вчителем його називали не тільки учні, але й книжники та фарисеї. І це в Євангелії від Івана, 3 розділ, 2 вірш, і в Євангелії від Марка, 12 розділ, 32 вірш. Ну, очевидно, його так назвали учні, таких прикладів багато. Один із них – це Євангелія від Іоанна, 1:38. І так називали його прості люди. Тобто, звичайні євреї, які жили 20 століть назад, називали Єшуа рабі. Ну, для нас на сьогоднішній день це не дуже, скажімо, властиво називати когось вчителем. Для нас вчителя, вони, власне, знаходяться там в школі, в коледжах, в інститутах. Якщо, ну, я скажу так, якщо когось називають поза цими навчальними закладами вчителем, я починаю напрягатися. Я думаю, що він там вчить? Але Єшуа 20 століть назад його називали вчителем, равіном. Він був рабі. І останній в цьому блоці я скажу наступне, що Машиах прийшов на цю землю віддати своє життя за нас. Якби цього не було, друзі, в нас була б біда. Тому що, ну, я не єврей, і мені було б дуже тяжко врятувати своє життя в перспективі вічності. Але завдяки Машиаху, всі ми, завдяки його жертві, маємо можливість спастись. За що йому, власне, Боже, дякую тобі, слава тобі і хвала. Окрім того, дорогенькі, він залишив нам шаблон поведінки, якби в діях і в мисленні. І про це ми поговоримо сьогодні. Давайте я нагадаю вам. Мій приклад для життя. А питання цієї, якби, цього послання – хто я? Тримайте його в себе в голові, ми будемо про це розмірковувати. І так, я сказав, що я переживав, що буду говорити сьогодні тут чи ні. Але я переживав, тому що думав, ну ви ж дорослі, ви багато років з Богом, більшість з вас. У мене досвід життя з Богом всього лише там 7 років. Я коли покаявся, познайомився з дружиною майбутньою, і в мене все так закрутилося. Про деякі речі зі свого такого свідоцтва, ну, Бог реально милостивий, ну, класне то свідоцтво, я дещо розповім вам, але потім. А зараз поговоримо про основи нашої віри. І так, друзі, завдяки праці величезної кількості людей протягом, скільки зараз, 5600... Який зараз рік за єврейським календарем? 780-й? 83-й. Друзі, якщо взяти, яка найстарша книга в Біблії? Напевно, десь Іов. Ну, 30 століть роботи людей. 30 століть роботи людей, які дали нам на сьогоднішній день, в 2023 році, сформований канон Біблії. Це основа нашої віри, друзі. Вона все-таки прекрасна і чудова. Я хочу її описати, я так думав, як її описати. В ній дуже багато повчальних історій в Біблії, так? Історичних цінностей всяких, про сильних та хоробрих людей, мужніх та відчайдушних, через яких Бог робив чудесні речі. І я почав думати, ну так, писати, а про кого я би написав? Ну, Давид, Соломон, Єшуа, Мойсей. І потім я згадую, це ж почати з буття і закінчити откровенням, ну це, от дайте мені 40 хвилин, ми будемо потихеньку ці імена називати. Просто добряча кількість часу потрібно, щоб перебрати героїв цієї книги, навіть набору книг. Книга сповнена болі, друзі, тут вона щира в цьому плані. Вона сповнена болі, крові та поту. Вона сповнена страху і трепета перед Богом. Вона сповнена розкаяння, милості та жертовності зі сторони різних тих самих героїв.
Книга, друзі, вона правдива і вона без кривизни. Вона не прикрашує якісь події. Якщо цар Давид з Вірсавією згрішив, то ми про це знаємо. А якби книгу хтось писав, наприклад, автопортрет, там, автобіографію про себе, дуже дякую, то ми б не знали про те, що побачив Давид красиву жінку, захотів її, схватив чоловіка, її вбив. І потім ми бачимо наслідки, що дитина загинула. І якби хтось би писав автобіографію, це треба бути якимось дуже сміливим, щоб таку правду про себе казати. Ти бачиш, коли ти цар. Ця книга спочатку про історію людини. Адам, Ной, Авраам, потім про єврейський народ. Величезна частина Танаха, і майже вся частина Танаха, вона про єврейський народ. Вона про Єшуа, про апостолів. І взагалі, якщо ви, друзі, почнете цікавитися історією церкви, я знайшов одну книжку, вона от така, коротше. Тут багато велика історія взагалі нашої, як от єврейських юдеїв, християн, месіанських юдеїв. Величезна історія, друзі. Це в цьому розбиратися, це треба вчитися. Треба йти кудись, якусь семінарію, щось вчитися. Так от, завдяки цій книгі, які в нас є, цій Біблії, ви всі, ми маємо ту віру. Тому що що Слово Боже каже? Що віра, вона від слухання. А від слухання чого? Ну, явно не від анекдотів, правда? От, від Слова Божого. І я дуже вдячний тим апостолам, який, навіть не апостолам, а, ну, Івану вдячний, апостолу Павлу вдячний, що, і Петру вдячний, що вони писали, власне, ці всі листи, і тим людям, тим євреям, які віддавали своє життя, щоб книга мала копію. От є книжка, називається «Як возникла Біблія». Ну, її, на жаль, немає в українському перекладі, но як багато з нас готові віддати просто своє життя? От слово каже Боже, що найліпше проявлення любові – це віддати своє життя за ближнього. А віддайте своє життя за книгу. А представляєте рівень віри, довіри і посвяченості Богові? Це космос. І так, ми читаємо про Машиха. Багато, велика історія. Він важлива персона в житті кожного віруючого чоловіка та жінки. Ми читаємо про нього, про його манеру спілкування, його поведінку, особливо його реакцію. Ми читали про те, як, власне кажучи, була жінка, яка багато разів блудила, і її схопили. Ми бачимо його реакцію. Ми бачимо реакцію на жінку, яка була біля колодязя, пам'ятаєте, говорили минулого разу, що власне, в неї було купа чоловіків. На той час це було неадекватно. Мати стільки чоловіків. І ми бачимо реакцію Машиха. Ми читаємо про те, як Христа зрадив учень. Ми читаємо про те, як Христа зрадив, навіть не зрадив, а тричі за ніч відрікся його перший учень, Петро. Так? Він, напевно, на небесах, ну, от уявіть собі, 20 століть говорить про те, як він відрікся від Бога. Це просто, він же ж, напевно, з небес на це все дивиться і думає, ну, скільки можна? Ну, будь ласка, я же ж потім все ж робив, я послання писав, я церкву піднімав, я купу роботу зробив, а ви говорите тільки про те, що я відрікся. Ну, він це зробив, і все. Може, Бог його простив, але ми запам'ятали. Окрім того, ми читали про те, як його учні, такі сильні чоловіки, вони між собою змагалися в тому, хто вищий, хто найголовніший. Друзі, це, ну, це знаєте, що показує? Вони такі ж самі, як ми. Петру не було там 50 років, коли він прийшов, ну, коли Машиях його покликав. Йому було десь, ну, може, він був трошки старший за мене, ну, 30 років, не знаю. І ми бачимо, що в них, оця, знаєте, така життєйська якась гордість, така, хто буде перший, за кого будуть говорити найбільшого такого учня Христа. І вони боролися, хто буде перший. І ми бачимо реакцію Машиха на ці всі речі. Він каже, хто хоче бути першим, будь ласка, будьте останні. І хто хоче бути, хто буде останній, той буде поставлений першим. Ну, це він справді єврей. Окей. Друзі, так от, прийшов час, ми почули слово, я почув слово, і мені сказали, Бог тебе любить. Я сказав, Бог мене любить.
Добре. І через ця віра, вона зростає в кожному з нас. Тобто був якийсь початок, і в кінці нашого життя буде кінець ось цієї нашої віри. Значить, ми родилися згори, ми стали духовними малятами, такими маленькими кіндерами, як ми бачили, в підгузниках бігли. Ну, в духовному плані. Тобто, ми поговоримо про це потім. Вони п'ють духовне молоко, ці духовні малята. І апостол Кіфа, Петро, написав в своєму посланні, в першому, в другому розділі, у нас там є шанс вивести, перший, третій вірш. «Отож, відкинувши усіляку злобу і всілякий підступ та ліцемірство, і заздрість, і всілякі лихослів'я, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зрости на порятунок. Бо ви спізнали, що добрий Господь». От, амінь. Сказали вам «добрий Господь», ви кажете «добрий Господь», прекрасно. Що робити далі? І так, етап духовного дитинства. Прекрасна, прекрасна річ, коли, я пам'ятаю, перший раз відкриваєш Біблію і читаєш то Євангеліє, і читаєш дари Духа Святого, розмови на мовах, потім якісь проблеми в церкві, а потім доходиш до Откровення і швидко закриваєш, бо хто хоче бачити агнця, в якого очі по колу? Ну, то... Будь ласка, так. Дуже страшно. Там, напевно, перед книгою повинно писатися так. Дітям читати не можна. Читайте потім, в семінаріях всяких, коли розбирайтеся з вчителями. І от в мене два питання. Ви хочете, щоб з вами говорив Бог? Я хочу. А чи говорить він з Бог з вами зараз? Ні? Ні, я би хотів. І задається, власне, от таке питання. А що говорить Бог? Якими словами Бог говорить з вами? Які використовує образи? Чи, можливо, ви, хоч вам там, можливо, за 40, але, можливо, ви ще духовна дитина, з яким Бог робить отак. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Який Бог каже, а ти мій хороший, гладить по головці, каже, пізнаєш, що я добрий Бог. І на цьому все. І ви думаєте, та я вже хочу знати духовну тригонометрію. А Бог каже, читаємо букву А. Можливо, Бог говорить з вами як з дитиною, хоча ви думаєте, що вам вже час бути десь на іншому рівні. Так от, на кожному етапі нашого духовного розвитку Бог, як Небесний Отець, говорить з нами абсолютно по-різному. І ми розберемо 4 етапи. Спасибо. Ми розберемо 4 етапи. Значить, етап дитинства, етап підліткового віку, етап юнацтва і батьківство. І так, я вірю в наступний принцип. Кожної духовної дитини повинні бути духовні батьки. І ця відповідальність лягає, власне, на нас. На тих людей, які довгий час з Богом, які читають Слово, моляться. І які, власне, ми поговоримо потім про апостола Павла, який писав Коринтянам. І він показував гарний приклад. І ми повинні, як люди, які ростемо в Бозі, розвиваємось, ми повинні показувати гарний приклад. І от цікавий момент. Ми ж не можемо народити дитину, якби чоловік є, правда? Ну це Бог так не сказав. От. Але якщо ми відкриємо 1 Коринтянам, я не давав це Даші, але я зараз це відкрию. 1 Коринтянам, 4 розділ, з 15-го вірша. Там написано дуже цікаве. Павло пише, я породив вас у Христі Ісусі благовістям. Амінь. Тобто, Коринтянська церква – це результат служіння апостола Павла. Він народив церкву. Ви представляєте? Такі були маленькі такі, маленька така церква, потім вона виростала. І в 16-му вірші апостол Павло пише, тому благаю вас, наслідуйте мене, як я Христа. Тобто, якщо ми говоримо, що Павло був духовним батьком для Коринтянської церкви, і він пропонує їм наслідувати. Що це означає? Це означає повторювати і робити, як сам Павло. Робіть, як я. От так каже Павло. Тобто, робіть, як я слідую за Христом. Якщо я роблю от, у відношенні, в спілкуванні з Богом. Я вірю, що кожна людина призвана, друзі, до того. Це мій такий, знаєте, моя позиція. Я вірю в те, що повинен бути розвиток. Я вірю в те, що людина з часом повинна, перш за все, наслідувати Христа,
А друга – це бути прикладом для наслідування. Щоб на вас дивилися і сказали, о, я так хочу. Насправді. Павло, до послання до месіанських євреїв, в 13 розділі 7 вірш написав, «Згадуйте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже, і споглядаючи на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру». У нас є прекрасний приклад. Це Роджер Фінч. Він не являється для нас пастором. Це правда, тому що він не знаходиться на місці. Але коли він приїжджає сюди, друзі, він показує нам те, що він отримав від Бога. Він ділиться з нами. І я в цьому роді, з цієї сторони дивлюся на це так. Він показує приклад, розповідаючи наступне. Я проводжу багато часу з Богом в молитві. Як це багато часу? Він мені каже до 8 годин на день. Це для працюючої людини це нереально. Але коли він каже, але потім Бог зі мною говорить і сказав мені перше, друге, третє, четверте, я задаюсь питанням, я теж хочу. Можна мені таке ж саме отримувати теж слово? Я хочу, щоб Бог сказав так, на наступну молодіжку тобі треба сказати ось це слово, і я дам тобі помазання ось це говорити. І там прийде така-то людина, в неї така-то проблема, а ти, будь ласка, скажи їй оце, і вона буде зцілена. Помолись за неї, поклади на неї руку. От ви уявляєте собі рівень посвяченості? А я впевнений, що Роджер, він один із прикладів того, як це відбувалось. До Павла прийшов взагалі світло. Він бідний осліп, аж побачив Христа. Реально. Потім повертався в Дамаск, і там була теж пригода. Але Бог до нього поговорив і говорив таким, знаєте, в нього такий був приватний канал, приватний дзвінок, коли люди навколо з ним, вони ж думали, що за шум, там, напевно, щось, якісь вібрації були, але не було ясності для інших людей. А Павло чує, хто ти, Господи, що скажеш мені зробити? І каже, що ти робиш, Аморе? Що ти йдеш проти ражна? Я ж Бог, якого ти гониш, я ж то Ісус. Павло, він прекрасний чоловік, наставник був для Коринтянської церкви. І є ще багато прикладів. Я приведу три, коли я проводжу час зі своїми маленькими подаванчиками, це маленькі хлопчики, хлопці, з якими я, власне, займаюся цим наставництвом, я їх називаю, знаєте, хтось дивився «Зоряні війни» Люка Бессона? Маленькі хлопці, які займалися, вони мали стати джедаями, ті, хто зі світловими мечами, такі воїни сильні, їх називали просто падаван. А відповідно старшого називають мастер-джедай. І я просто не люблю слово наставник і той, кого наставляють. Ви це знаєте, як вчитель і учень. Вони повинні бути в закладах навчання. Це мій такий бзік. Зустрічайте. Мастер-джедай Мойсей і юний падаван Ісус Навин. Павло і юний падаван Тимофій. Наш Всевишній і юний падаван Єшуа. Відповідно, коли Єшуа взростився, Єшуа, майстер-джедай, і його велика армія учнів, а саме там 12. І як це відбувалося? Взагалі, наставництво. Це, друзі, я дуже раджу, це дуже класна штука, коли ви бачите процес, коли людина каже, так, є Бог, напевно, Бог – це Христос, я повірив, що мені робити далі. І до того моменту, як людина каже, так, я хочу прийняти водне. Коли ми можемо це зробити? І оцей етап, який може зайняти вас там, від 3 місяців, можливо, навіть до півроку чи до року, це дуже підбадьорює, коли ти розумієш, людина народилася згори. Це космос. Алілуя. Так, це дійсно прекрасно. І так, як відбувається наставництво? А як? А все дуже просто. Приклад. Роби, як я, передавай знання, будьте відкриті до того, що сказати, отут ти не правий, отут ти зробив погано, а отут ти зробив добре. Далі, молитва, благословіння і час, проведений разом. Найцінніша валюта на сьогоднішній день, друзі, це час, який ми маємо. На цьому мій. Так, учні наслідували своїх вчителів, а, власне, вчителі наслідували Бога. Як Павло сказав, наслідуйте мене, як я наслідую Бога. Так ось трошки частина з мого свідоцтва. На початку мого життя, як віруючої людини, знаєте, де я родився? Я родився в Хмельницькій месіанській громаді. Я вам кажу, 15-й рік,
Я не знав, що таке, що є таке словосполучення, як єврейська месіанська громада. Я думав, Боже, що за секта? Знаєте, як я переконався в тому, що це не секта? Я пішов до католицького ксьонза, я кажу, от є громада, я можу туди ходити. А він скаже, о, я знаю пастора, то пастор Свьонтик. Я кажу, так. Він каже, о, то ми з ними друзі. Я такий, є, класно, можна цим займатися. Я духовно виріс і родився в цій громаді. Мене там так любили. Якби мені, ну я був хлопцем, мені було дорослим вже хлопцем, мені було 19. Я закінчував коледж, я займався вільною боротьбою. Ну я був такий, ну, типу, хлопець. І мене дуже, що я пам'ятаю, це пастор, якщо пам'ятаєте, Роман Романович Свьонтик, і теперішній пастор Олександр Пилипчук, це равіни. І якщо хтось пам'ятає Леонтія Шаповала, оце були ті чоловіки, які бідні страждали від моїх питань. Тому що кому мені їх було задавати? Я знав тільки от їхні номера, і вони мені служили цим, знаєте, цими дзвінками і цим часом, який вони приділяли для мене. Це дуже прекрасно. А потім Олександр пройшов зі мною курс наставництва. Це якраз от той момент, коли я думав, що я знаю про Бога, до моменту, коли я сказав, я хочу водне. Коли? Давайте, я готовий. І я був хрещений через рік у воді, у річці, і таким чином почалося. Я підтвердив свою віру. Так, повертаючись до нашої духовної дитинки, проходить етап дитинства і з'являється такий бунтарський етап підліткового віку. Отут, друзі, в мене почалися питання такого, знаєте, роду, а чому взагалі єврейський народ важливий? А чому, власне кажучи, нам треба робити, наприклад, єврейські свята? А чому, власне, взагалі треба ходити в месіанську громаду? А чому взагалі Бог робить злі речі? А чому Бог досі не винищив там всякого диявола і тому подібне? А чому служіння відбувається таким чином, а не інакше? А чому ця людина проповідує так якось, так мені не подобається? А чого ця людина знаходиться 20 років в церкві, а веде себе якось так некрасиво? Я собі зараз, друзі, я розумію, що це таке. Бо коли до мене, приходить мій падаванчик і каже, Бога нема. Як нема? Все? Нема. Я сумніваюся, що Бог є. Я його не можу торкнутися, я не можу його осягнути. Я кажу, а в слові ти що читаєш? А Біблію переписували багато-багато разів. Я не вірю в Біблії. І все. І в мене, це в мене ще нема дітей. А ви уявляєте, певно, коли є діти, і ви їм вкладаєте, вони кажуть, ти нам більше не авторитет. Це просто. Мені вас шкода, і нехай Господь укріпить і благословить. Коли минає дитинство, починається підлітковий вік, починається навчання, друзі. Активна фаза навчання. І духовна людина, ви не думайте, я не кажу про 10-річну або 15-річну людину. Я кажу про 50-річного здорового чоловіка, крепкого, який, власне кажучи, ще являється підлітком, бунтарем, який, знаєте, ще може задавати якісь питання, не те, щоб це погано, але питання, які, власне, йому вже не по віку задавати. Тобто є якісь певні фундаментальні речі, і на них, власне, треба стояти. Є поняття покори і послуху. О, про це я люблю поговорити, про покору і послух. Я виріс в сім'ї військової людини. В мене це, ви знаєте, на рівні ДНК. В мене всі речі лежать, в мене носки складені. Я там стараюся не розносити безлад, бо тому що коли безлад був в домі, в мене було бабо насправді. Мій тато, я його дуже люблю, він мене дуже любить. Він навчив мене цієї покори і цього послуху. Він коли сказав слово, а я, коли я вже став дорослим, я почав задавати питання. Слухайте, а я ж міг задавати питання йому. Каже, а я, може, не погоджуюсь. А чи я думаю інакше? В мене так не було. В першому Івана, в посланні в другому розділі, в 13 вірші, написано, там друга половинка вірша. Пишу вам, підлітки, тому що ви пізнали батька. Ну це прекрасно, насправді. Пізнали батька. Тобто в підлітковому цьому такому духовному віці треба розуміти, що Бог ваш батько. І до нього можна прийти в будь-який момент. Тому що я пам'ятаю свій час,
коли я був в підлітковому віці, я не міг прийти просто до батьків і сказати там про ту чи іншу проблему. Я їм не довіряв. Але в цьому проблема, що немає цієї недовіри. Я не можу зрозуміти, немає цієї довіри, не можу зрозуміти, звідки це береться. Я пам'ятаю, якось Сергій розповідав, каже, вчора донька ще обіймала, так сильно зжимала, що аж до хрусту кісток, а завтра вона сидить в кімнаті, взагалі не виходить навіть зустрічати. Щось ламається, я не знаю, це чи в школі, хоча не можу згадати моменту, коли я перестав довіряти своїм батькам. Можливо, вони просто по дупі били більше, ніж треба. Не знаю. От. Але Слово Боже каже, вони виконували Слово Боже. Не жалій розги для сина свого. Я ж син. Бо мою сестричку не коцають. Вона така... Так. Батько з нами, Небесний, розмовляє в цьому періоді трішки по-іншому. Він нас вчить відповідальності. Будь ласка, прийди вчасно на репетицію, будь ласка, займайся в домашній групі, приходь вчасно на служіння, вставай рано, вчись добре, читай слово, іноді проводь час в молитві зі мною. І таким чином він говорить вже якісь речі. Тобто написано, пізнали батька. І в мене є теж історія з цього періоду. В 2016 році я попросився в Хмельницькому групу прославлення. Там, друзі, там такі ребята в тій команді були. У них дисципліна – це пріоритет номер один. І я ж то думав, що я прийду, і вони мене все життя чекали. Вони мені скажуть, будь ласка, от тобі інструмент, вставай, з наступного шабату ти будеш грати з нами. Ми так мріяли, так... Давай. Угу. Зараз я вам розкажу. Звідки готувалась на падіння? Мені сказали наступне. Значить, першу репетицію я прийшов, на мене так косо гляду подивилися, сказали, хорошо, двічі на тиждень ти маєш приходити на репетиції. Ви помітили, як накал страстей? Маєш приходити. Я ще не зовсім в Бозі людина. А мені кажуть, ти, тут у нас порядок, мусиш приходити двічі на тиждень. Я пам'ятаю, ми розбирали пісню, і мені кажуть, так, Влад, ти мусиш взяти там якийсь ля-бемоль-мажор-акорд. Я такий, а що це? А вона сказала, а, ти не знаєш. На наступну репетицію, щоб прийшов, я знав всі акорди базові. Я ще не вкріплена в Божі людини. Але, розумієте, да? Інший міг би сказати, що за секта, піти. Ні, я був син військового, для мене дисципліна, це нормально. Сказали, добре, нехай буде. Я вивчив ті акорди, ви знаєте, і все було потім добре. Так цікаво в цьому плані, в дисципліні, так. Да. А другий момент, що я зрозумів, не все так швидко. Я не на наступний шабат грав з ними, і не через наступний, і не третього шабату, аж через півроку вони мені сказали, о, в нас є готовий інструмент, будеш грати? Я такий, буду. Півроку я ходив і оце займався, вчив репертуар, тому що я ж то думав, що я все вмію, все знаю. Знаєте, це такий, такий от максималізм. А коли прийшло справа до діла, ви можете це в своєму житті зрозуміти, так? Всі ми, знаєте, ми відкриваємо Біблію. Одне слово, як стріла, запускаємо, друге слово запускаємо. А потім приходить момент, а давай щось зробимо. І все. На цьому все закінчилося. Тому що коли ти думаєш, що в голові ти все могутній, а на практиці, знаєте, коли мозг може, а руки не здатні це зробити, нема практики, потрібна практика. І от підлітки часто бунтують, піддаючи сумніву той фундамент, який в нього закладали з дитинства. Чому це не можна, я так не буду робити, мені це не подобається. І взагалі, до побачення. Шановні духовні батьки, і просто батьки, я вас просто молю, щоб ви молили Бога про терпіння, милості і багато-багато любові. Тому що цей період, він не вічний. От, все буде добре. Так от. Далі. Період юнацтва. Це мені от подобається, це період юнацтва. І Іван про них пише так. Ну, в тому ж самому другому розділі, перше послання Івана, 14 вірш, друга половина. Я написав вам, юнаки, тому що ви міцні, Слово Боже у вас існує, і ви перемогли лукавого. Класно. І от задається питання, а як багато серед нас таких от юнаків, які сказали дияволу геть з України, москаль некрасивий, да? Як ми багато... Ну, відмовлялися від тих спокус, які приходили до нас, друзі.
Так от, перемогли лукавого. Слово Боже існує в них. Це вже зрілість. Це вже таке слово, ну, воно мені подобається. Воно обов'язкове, воно повинно прийти. Як дитина спочатку повзає, потім встає, ходить, вчиться говорити, мислити, висловлювати свою думку. І потім вона стає доктором наук. Ну, тобто, є процес. І воно по-любому стає. І в нас, в духовній сфері, зрілість – це теж обов'язкова. Це теж обов'язкова частина. Без цього ніяк. Іван пише, ви міцні, і слово живе у вас. І знаєте, як сказав один класик, з великою силою приходить велика відповідальність. Знаєте це? Коли ви проводите багато часу в слові, коли ви розумієте, що Бог – це невід'ємна частина вашого життя. Коли приходить спокуса, а ви настільки сильні в слові, що ви можете на всі спокуси просто сказати «ні». Ви можете, знаєте, ухильнутися. Як Ішуа, словом стріляти в того диявола, щоб з тими спокусами пішов просто геть від вас. 40 днів, бідний Ішуа, він був голодний. Ну, 40 днів, ну, я день не можу іноді не їсти, так, потім аж голова болить. 40 днів він був в пустелі і боровся. Так ось, юнаки духовні несуть собі Слово Боже, діляться ним з іншими, і їх значно тяжче збити з ніг. Я вірю в це. Вони сильні, означає, що вони здатні опиратися гріху. Вони розуміють відповідальність. Ось взагалі, поняття відповідальності. Прийти вчасно, не встигаєш попереть. Вони беруть на себе якусь, знаєте, якийсь тягар такий, ну, машиха. Краще тягар машиха, бо він легенький, не такий важкий, як те, що в цьому світі. І вони люблять Господа, і вони горять для Нього. От на таких людях повинна будуватися громада. Ми повинні до цього прагнути, духовно рости до юнацтва, щоб бути, знаєте, сильними. Так ось, ви думали колись за таке, що от в рамках ось цього слова про Івана, який пише, пишу вам діти, там, підлітки, пишу вам юнаки, батьки. Чи ви не думали ви про те, що кожній категорії тільки те, про що говорив Іван? От діти, вони пізнали любов Бога, там, потім юнаки, ви побороли лукавого, батьки, ви пізнали від того від початку. Я думав так, що, напевно, це в кожного своя категорія. Тобто тільки юнаки сильні і здатні бороти лукавого. Ні. Воно накопичується. Тобто ми поговоримо зараз про найкращу, таку найблагословеннішу категорію, яка називається батьки. Він, Іван, і пише наступне в 13-му вірші. В тому ж самому другому розділі. Пишемо, батьки, тому що ви пізнали того, хто від початку, і 14-й вірш, написав вам, тому що ви пізнали того, хто споконвіку. О, духовні батьки, це якраз та категорія людей, яка здатна народити. От знаєте, як Павло родив церкву, так само вони можуть породити у Христі Ісусі благовістям. Вони служать, вони досягають, вони беруть відповідальність за людину чи за групу людей. І вони показують приклад. Да, як пам'ятаєте, як Павло писав, що він слідує за Богом. Так само слідують люди за такими духовними батьками. Одна із просто найнеобхідніших – це жертовність, це характеристик от таких духовних батьків. Здатність бути поруч. В найтяжчий момент. І знаєте, не говорити «буває», коли хтось відкриває серце. Ну там, в мене така проблема, я це зробив, то зробив. Ну, буває. Що там? Ну, тобто, розумієте, да? Це біда. Проявляти любов і обов'язково молитва. Молитва – це щось чудесне. До цього ми, власне, з вами, кожен з вас, я, моя дружина, ми всі до цього призвані. Матвія, 28 розділ, 19-20 вірш. Отож, йдіть, робіть талмідім, що, власне, з євриту означає учнів, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчайте їх виконувати все, що я заповідував, і ось я з вами у всі дні, навіть до кінця світу. Якщо ми звернемо увагу на послідовність, спочатку ми йдемо, ми робимо учнів, потім йде процес хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, потім іде навчання всього, що, власне, заповідав Машиах. Що заповідав Машиах, будь ласка, читайте в Євангелії. Там багато всього. А далі Бог обіцяє,
я з вами у всі дні, навіть до кінця світу. І принцип наступний, друзі. Спочатку служать нам, мені багато служили, багато в мене вкладали, і багато вкладали свого часу. І тепер, знаєте, як ця спадкоємність поколінь, тепер я цей час ділю з кимось іншим. Тому що я, власне, не можу, ну от мій тато, моя мама, я не можу їм віддячити в тій повній мірі, які, от, що вони для мене зробили. Але що я можу зробити? Я можу це передати своїм дітям, колись вони в мене будуть. Потім. Так от. Але в духовному плані я передаю це від своїх духовних батьків своїм духовним дітям. Як би це не звучало. Я вірю в це, от в такий принцип. І зараз задається питання в рамках теми «Хто я?». Якщо б визначити, от так чесно, самому собі задати питання, візьміть зріз свого життя за останніх, якщо ви віруючи 10-20 років, 10 років візьміть, як сильно змінилось ваше життя? Як сильно змінилося горіння ваше горіння в молитві? Наскільки сильніші ви стали в слові? Наскільки ви здатні, коли ви ідете, спілкуючись зі своїми невіруючими знайомими, згадати ті місця з Біблії, які допоможуть їм відповісти на їхні питання? Це те, як Слово Боже каже, Дух Святий скаже вам, що говорити. Але Дух Святий скаже, може, і надприродньо таке, знаєте, от ви не знали і сказали. Але, як правило, це працює. Ви читали, накопичували знання, читали багато-багато Біблії, і потім Дух Святий нагадує, ось це місце. І ви говорите, людина така, вау, просто нереально. Чотири категорії, шановні, дитина, підліток, юнак чи батько. Батько – це ми всі до цього призвані. Призвані взращувати, знаєте, як пам'ятаю, як Олег Щепанський проповідав про такі скріпляючі зв'язки. Знаєте, як от є кістки між ними, суглоби, і там багато зв'язків, які тримаються все докупи. Ми призвані до того, щоб скріпляти тіло Месії. Тому що ми до цього призвані, ми тіло Месії. Ми до цього призвані, щоб бути таким, знаєте, сильним механізмом, сильним організмом, який буде здатний рухатися до Божого покликання в нашому житті. І тут один момент ще такий, що Павло писав до євреїв. Це до тих людей, які довго з Богом, але ще трішки діти. Ось слово для вас. Бо судячи з часу, це 5 розділ 12-14 вірші до месіянських євреїв, судячи з часу, вам належало бути учителями, але вас знов треба навчати першу основ Слова Божого, і для вас необхідне молоко, а не тверда їжа. Кожний, хто насичується молоком, недосвідчений у слові правди, тому що він є немовля. А страва тверда – властива для досконалих, у котрих почуття досвідом привчені, щоб розрізняти добро і зло. Так ось, з кого я беру приклад? З багатьох з вас, справді. З Машиїха. Я беру приклад зі своєї дружини. Коли ми йдемо, вона така, є оце слово, і оце слово, і оце слово. І я думаю, як ти це запам'ятала? Я навіть не можу згадати таких, от, знаєте, слів. Машиях, мій приклад. Тому що він просто взірець. Взірець того, до чого ми повинні прагнути. Я хочу, щоб мій характер був схожий на нього. Я хочу, щоб ваші характери теж наближувались до нього. Тому що ми до цього призвані. Це наше покликання. Це сенс нашого життя, щоб ми, залишаючи старе, просто ставали новим творінням у Христі Ішуа. Амінь. Да нехай благословить вас Господь. Добре, я помолюсь. Господи, Ти благословений, Ти чудний. Господь, слава Тобі і хвала. Боже, я благословляю народ Твій іменем Твоїм. Я благословляю кожну людину, яка на цьому місці чи не змогла прийти. Господь, я вірю в те, що Ти вчора, сьогодні і завтра, Ти будеш і є, і був таким самим. Господь, нехай Твоє Слово, воно знаходиться в нас, воно розмножується в нас. І, Господь, веди нас в нашому покликанню. Дай нам чесно відповісти, Боже, хто ми, і брати ту відповідальність згідно з тим, який є наш стан, Господь, на якому етапі ми знаходимося. І я прошу Тебе, допоможи нам рости в Тобі. Нехай Дух Святий наповняє нас. Господь, просто Ти чудний. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. І я би хотів благословити вас молитвою Аарона.
Да благословить вас Господь і збереже вас. Да зверне Господь лице своє на вас. Да посміхнеться вам. Дасть відповіді вам на ваші молитви. І дасть вам той такий необхідний для нас шалом. Бешем Єшу Мошхейну. Будьте благословені.